22 жовтня в історичному музеї імені Дмитра Яворницького відбувся всеукраїнський круглий стіл. Центральною темою дискусії стали українсько-німецькі відносини в часи Другої світової війни та Голокосту. Історики спробували проаналізувати історичне минуле з позиції сучасності, адже багато чого з тих часів є актуальними зараз – в умовах війни України з Росією. Під час розмови акцентували, незважаючи на пропаганду, зрештою знаходилося місце і людяності. Дуже багато у нас про війну. Але в історії нашого краю німці живуть з 18 століття, у нас тут німецькі колоністи поселялися в цей час, і був досить тривалий, позитивний період взаємодії, спілкування. І тому виникла ідея ще створення такої от виставки, яка би матеріально репрезентувала і позитивний, саме людський досвід взаємодії наших народів. Власне, в цьому і є цінність виставки – зображення того, що за ворожнечою держав і війною знаходяться саме люди, яким нема чого ділити, але є що втрачати – сім'ї, спокійний побут і саме життя, каже історик Віталій Соловйов. Він спробував відтворити цю трагедію в інсталяції, присвяченій подіям Першої світової. Більшість експонатів – особисті речі учасників бойових дій на Східному фронті. Дуже велика кількість німецьких вояків, як і австро-угорців, так і українців, вони ще досі є не поховані, ще досі їхні останки знаходяться на нашій землі. І цим я намагався якось привернути увагу до цього, що фактично треба це питання вирішувати, тому що на державному рівні, тому що ця політика пам'яті, на жаль, що стосується Першої світової війни, вона у нас є не повністю реалізована. Виставка вже поповнилася особливим експонатом. Німецький консул Штефан Кайль буквально за день до вернісажу передав музею два щоденники свого батька, який воював на Східному фронті і в грудні 42-го року, згідно із записами, був у тодішньому Дніпропетровську. Пан Штефан знайшов їх 10 років тому, після смерті матері. Проте з часом ці щоденники загубилися. І лише напередодні переїзду пана Кайля в Дніпро вони раптом знайшлися. Дипломат каже, це, мабуть, його доля – привезти їх у Дніпро. Для нього ця історія дуже особлива, а взяти участь в цій виставці – велика честь. Мій батько був частиною Вермахту і тому, звісно, відповідальний за все, що було завдано українському народу і населенню тут. Я, на жаль, особисто нічого не можу з цим подіяти. Я не можу це змінити, але це є моїм моральним обов'язком, моїм завданням. Не виправити, але зробити якомога більше для розвитку відносин між Україною і Німеччиною в напрямку збереження миру. А мирні часи між Німеччиною та Україною і справді були. Дві держави мали плідні економічні зв'язки. Німецькі колоністи відкривали у нас власні підприємства, які виготовляли безліч побутових речей. Наприклад, меблі, вафельниці, одяг. Були і високотехнічні предмети, вже імпортні. Фотоапарати, годинники, газові лампи, які могли собі дозволити тільки заможні мешканці Катеринослава. Також на виставці представлено колекцію порцеляни та пивних пляшок. Німеччина у нас багато в чому асоціюється з певною традицією. І у нас був в Катеринославі завод акціонерний з Німеччини. Це горний пивний завод «Дюмліра». І у нас представлені саме ці пляшки, а також представлені пляшки заводу Фердінанда Ботте. Хоч він був сам із Бельгії, але етнічно він німець, по суті. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.